Володимир Нгурян воював у зоні АТО більше року. Спочатку у Станиці Луганській, а потім у Авдіївці. Отримав контузію та поранення в голову. Зараз має інвалідність третьої групи. Він каже, отримав земельну ділянку в Хотинському районі, на яку чекав приблизно рік. Дуже довгий час ми її не могли взагалі отримати. Так як кожен ходив, учасник бойових дій, розводили руками, у нас її немає. Таким трудом ми зібрали дешево папери, то все, виділили нам землю, але не в тому обсязі, як обіцялося. Нам виділили замість 2 гектарів, нам дали по 40 сотик. За його словами, на земельній ділянці хотів посадити сад. Нам видали, там розумієте, що 40 сотик не то, щоб міг щось обробити, там виходить такими клаптиками, полосками, що ні посадити, ні обробити, це друг другу, в общем, ускладнено ця ситуація. У 2019 році приблизно 300 учасників бойових дій з області подали заявки на отримання земельних ділянок. З них в обласному управлінні Держгеокадастру задовольнили 228, каже заступниця начальника головного управління Держгеокадастру Чернівецької області Світлана Кравецька. За її словами, зараз в області є 825 гектарів вільної землі державної власності. Заяву на її отримання може подавати будь-який житель області, але першими в черзі є учасники АТО ООС. Площі земельних ділянок зазначаються конкретно у заявах, але вони залежать від земельного кодексу, тому що стаття 121 земельного кодексу передбачає площі, норми, які можна передавати у власність безоплатно. Якщо це стосується земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, це не більше 2 гектарів, і для ведення садівництва не більше 0,12 га. Роман Гудима воював АТО протягом 2014-2015 років. Чоловік отримав інвалідність 2-ї групи. Живе у Кіцманському районі у 2-кімнатному будинку разом з дружиною та 2 дітьми. Восени став у чергу на житло. Каже, раніше не знав про державну програму. Була з Кіцманя комісія у складі 5 чоловік. Були з сільської ради нашої Стрілецько-Кутської, голова сільської ради і секретарка. Ну, подивилися, сфотографували, все. Потім через деякий час викликали, сказали, що прийняли рішення, що будуть надавати кошти на житло. 2 дітей підростає, 2 дівчинки. Самі бачите, що хата мала. Потрібне житло, обов'язково, бо діти ростуть, десь треба їх розміщати. За державною програмою безкоштовно отримати житло можуть учасники бойових дій на сході України, які мають інвалідність 1-ї, 2-ї груп або є членом сім'ї загиблого. Чергу формують відповідно до часу заповнення заяви. Учасникам програми виділяють субвенцію, за яку вони впродовж року мають придбати житло. В іншому випадку гроші повернуть до держбюджету. У 2019 році гроші на житло отримала 1 сім'я загиблого учасника бойових дій та 1 ветеран АТО з області. У черзі перебувають 4 сім'ї загиблих та 7 ветеранів, каже начальниця відділу фінансування державних програм Департаменту соцзахисту області Наталія Тимчук. Розмір житла залежить від кількості осіб, то є формула прописана порядками та умовами надання цих компенсацій, призначення обрахунку цієї вартості цієї компенсації. І там враховується кількість членів сім'ї, які перебувають на квартирному обліку. Якщо ж особа має інвалідність внаслідок війни, то додатково до цієї кількості квадратних метрів, яка обраховується, додається ще 10 квадратних метрів. Придбати житло за 50% від загальної вартості можуть учасники бойових дій за державною програмою «Доступне житло». За словами керівника Чернівецького регіонального управління Держмолоджитла Сергія Грекова, зараз на черзі перебуває 178 людей. Серед них – учасники бойових дій, внутрішньопереміщені особи та інші жителі області. Вже придбали житло за цією програмою понад 30 ветеранів АТО. Ілона Захарук, Христина Томофійчук, Сергій Третяк, Сергій Льоткін, Володимир Дорош. Новини на Суспільному.